Вітаю вас на каналі Світ Казок ДАНІЕЛ ДЕФО Робінзон Крузо. Частина 6. Я вирішив збудувати другий човен або пірогу, щоб мати в своєму розпорядженні два човни по одному з обох боків острова. Як уже згадувалося. В мене на острові були дві, так би мовити, садиби. Перед усім моя маленька фортеця під скелею, обнесена огорожею з наметом усередині, і з печерою за наметом, яку я на той час значно поширив, зробивши в ній кілька відділків чи льохів, що сполучались між собою, в найсухішому і найпросторішому з них, що мав хід назовні, тобто, по той бік огорожі. Стояли величезні глиняні горщики, про які я вже згадував, а також 14 чи 15 глибоких кошиків на 5 або 6 бушелів. Кожен з них я складав весь свій харчовий запас, головним чином: зерно, почасти в колосках, почасти моїми руками. Щодо зовнішньої огорожі, зробленої, як я вже казав, з довгих кілків. То вони розрослись, як дерева, і стали такими великими та гілястими, що за ними не видно було ніяких ознак людського житла. Близько від моєї фортеці, під скелею, але трохи далі вглиб острова, тяглись дві ділянки моїх полів, які я старанно обробляв, і з яких щоразу збирав гарні врожаї рису та ячменю. А коли б мені треба було збільшити засів. Навкруги я мав більш ніж досить так само придатних ґрунтів. Крім того, у мене була ще одна садиба в лісі, де я підтримував зразковий порядок, драбину завжди тримав усередині дерева, що були спочатку не вищі за живоплід, а тепер розрослись і стали міцні та високі, я час від часу підрізував, тому вони широко розкидали гілля і давали приємний холодок. Всередині огорожі стояв парусиновий намет, так міцно укріплений на вбитих у землю кілках, що його ніколи не доводилося лагодити або підновляти. В наметі я зробив собі постіль із шкур убитих мною тварин, а поверх поклав ковтру з наших корабельних запасів та матроську шинель, щоб укриватись уночі, бо часто я проводив тут по кілька днів. До цієї садиби прилягали мої загони для кіз, обгородити їх мені коштувало неймовірної праці, я дуже дбав, щоб огорожа завжди була ціла і щоб кози не могли поламати її. Нарешті я понабивав всередини живоплоту стільки тонких кілків і так близько один від одного, що він став більше нагадувати часто кіл, ніж звичайний тин. Між цими кілками ледве можна було просунути руку. Пізніше, коли всі кілки після дощової пори поприймались і розрослись, моя огорожа стала суцільною міцною стіною. Все це свідчить, що я не лінувався і не шкодував праці, коли бачив, що мені треба зробити щось для збільшення своїх вигод. Я розумів, що, розвівши ручних тварин. Я завжди матиму на похваті живий запас м'яса, молока та масла на весь час свого життя тут, хоч би й на сорок років, а мати в своєму розпорядженні кіз я міг тільки при тій умові, що мої загони завжди будуть обнесені міцною огорожею. Я понастромляв кілки так густо, що коли вони почали рости, я мусив повисмикувати деякі з них, щоб дати їм більше простору. Тут же біля моєї дачі ріс і виноград, який я сушив, готуючи на зиму запас родзинок найкращих і найприємніших моїх ласощів, і справді то була не тільки приємна, а й цілюща, корисна для здоров'я їжа, надзвичайно поживна і ситна. Моя лісова дача була на півдорозі між головним моїм житлом і тією бухточкою, де я покинув човен. Тому я ночував тут щоразу, коли вирушав на той бік острова. Я часто навідувався до свого човна і дбав про те, щоб він завжди був справний. Інколи я для розваги катався на ньому, але не пускався в ризиковані подорожі і не відпливав далеко від берега так лякали мене течія, вітер та інші непередбачені пригоди. Тепер я переходжу до нового періоду свого життя. Якось опівдні, йдучи берегом моря до свого човна, я був надзвичайно здивований, побачивши відбиток босої людської ноги, дуже ясно відтиснутий на піску. Я спинився, ніби вражений громом, ніби побачивши привид. Я прислухався, озираючись навколо, але нічого не почув і не побачив. Я вибіг на горбок, щоб бачити далі. Спустився назад, походив берегом, але не знайшов нічого, інших подібних слідів не було. Я пішов ще раз подивитись на той слід і переконатись, чи справді це людський слід, а чи це тільки мені привиділось. Ні, я не помилився. Це безумовно був відбиток людської ступні. Я чітко вирізняв п'яту пальці підошву, як він потрапив сюди? Я губився в здогадах і не міг спинитись на жодному. Дуже збентежений, не чуючи, як то кажуть, землі під собою, пішов я додому, до своєї фортеці. Я був наляканий до краю. Що два-три кроки я оглядався, лякався кожного куща, кожного дерева і приймав за людину кожен пень, побачений здалека. Не можна описати яких страшних і несподіваних форм прибирали в моїй уяві всі речі, які химерні міркування снувались у моїй голові, і які безглузді наміри спадали мені на думку? Прийшовши до свого замку, як я почав звати своє житло з того дня, я вбіг туди, немов за мною хтось гнався. Не можу згадати, чи переліз я через огорожу по драбині, як робив це завжди. А чи ввійшов дверима, тобто ходом прокопаним у горі. Навіть другого ранку я не міг цього пригадати. Ніколи Заєць чи Лисиця не рятувались у своїх норах з таким божевільним страхом, як я в своєму захистку. Всю ніч я не склепив очей. Чим далі був я від причини мого страху, тим більше я боявся. Це ніби суперечило самій природі страху, але я був такий приголомшений. Що мені весь час вижались жахи, хоч я був досить далеко від того сліду, який так налякав мене. Іноді мені здавалось, що це диявол залишив свій слід і розум підтверджував цей мій здогад. Справді, хто ж інший, крім диявола в людській подобі, міг би забратись у ці краї, де судно, що привезло сюди людину, І де інші сліди, та й як могла потрапити сюди людина? З другого боку, смішно було подумати, що сатана прибрав людської подоби з єдиною метою залишити слід своєї ноги в такому пустинному місці, як мій острів, де було 10 тисяч шансів проти одного, що я цього сліду ніколи не побачу. Якщо дияволові хотілось налякати мене, то він знайшов би для цього безліч інших способів і чому, знаючи, що я живу по цей бік острова, він залишив свій слід на другому боці, та ще й на піску, де його змиє перший же прибій. Усе це суперечило одне одному і не в'язалося з нашими звичайними уявленнями про хитрощі диявола. Такі міркування остаточно переконали мене, що диявол тут ні до чого, і я відмовився від цього припущення. Дуже скоро я дійшов висновку, що це мусили бути куди небезпечніші істоти. Дикуни з материка, що лежав навпроти мого острова. Вони, мабуть, вийшли в море на своїй пірозі і їх випадково занесла сюди течія або супротивний вітер. Вони побували на березі, а тоді вийшли знову в море, бо залишатись у цій пусті вони хотіли не більше, ніж я бачити їх тут. Поки я так міркував, моє серце наповняло вдячність за те, що тоді я не був у тих краях, і дикуни не помітили мого човна. Інакше вони здогадалися б, що на острові є люди, і, може, почали б розшукувати мене. Аж тут мене вразила жахлива думка вони натрапили на мій човен і вирішили, що тут є люди, а коли так, то вони напевне повернуться з цілою зграєю своїх одноплемінників і з'їдять мене. А коли не знайдуть мене, то все одно побачать мої поля і вигони, знищать усе моє зерно, заберуть моїх кіз. І я помру з голоду. Отже, страх прогнав усю мою надію на Бога, вся моя колишня віра в нього, що ґрунтувалась на таких чудесних виявах Його доброти, зникла тепер так, ніби той, хто досі годував мене в пустелі, був не в силі зберегти для мене своєю владою земні блага, послані від його ж щедрот. Я докоряв собі залінощі, бо сіяв лише стільки, скільки мені потрібно було на один рік. Неначе не могло трапитись якої-небудь несподіванки, що перешкодила б мені зібрати врожай, і докори здалися мені такими справедливими, що я вирішив мати надалі запас зерна на два-три роки, щоб не загинути від безхліб'я, коли мене спіткає таке лихо. Яка дитяча іграшка в руках проведіння людське життя, і як чудно разом з переміною обставин міняються таємні пружини. Що керують нашими пориваннями. Сьогодні ми любимо те, що завтра ненавидимо, сьогодні шукаємо те, чого завтра уникатимемо, сьогодні бажаємо того, чого завтра боятимемось, навіть тремтітимемо на саму думку про нього. Я був тоді живим прикладом цього я, чиє єдине нещастя полягало в тому, що мене вигнано з людського товариства. Оточено безкраїм океаном, відрізано від світу і засуджено на довічне мовчання, немов небо вважало мене негідним бути серед живих. Я, кому побачити кого-небудь із подібних до себе, здавалось воскресінням із мертвих, і найбільшим за винятком спасіння душі щастям, яке могло послати йому небо. Я тремтів від страху на саму думку, що можу зустріти людей. Був готовий знепритомніти від самої лише тіні, від самого тільки сліду людини, що ступила на мій острів. Таке вже не стало людське життя, і згодом, коли я трохи відійшов від свого першого переляку, в голові моїй почало снуватись багато цікавих міркувань. Я гадав, що моє становище було призначене мені премудрим і всеблагим проведінням Господа Бога. Дізнатись наперед про мету божественної мудрості в цьому я не міг, отож і не мав чого опиратись його найвищій владі. Я був його створінням, і він мав безперечне право Творця, чи керувати мною, чи позбутись мене, як він вважатиме за краще. Я був створінням, що образило його, і він мав законне право засудити й покарати мене знову так, як він вважатиме за краще. Я мусив скоритись перед його гнівом, бо я згрішив проти нього. І тоді я зміркував, що коли Бог не тільки справедливий, а й всемогутній, визнав за потрібне так покарати і засудити мене, то він може й визволити мене. А якщо він вважає за краще цього не робити, то мій безперечний обов'язок скоритись безумовно й цілком його волі. З другого боку, мій обов'язок покластись на нього. Молитись йому і спокійно виконувати веління та вказівки його проведіння. Так думав я багато годин, днів, навіть тижнів і місяців. Не можу не згадати одного важливого наслідку своїх міркувань з цього приводу. Якось уранці, коли я лежав у ліжку, міркуючи про небезпеку, яка загрожувала мені від дикунів, мені спали на думку слова святого Письма: поклич мене в день недолі твоєї. І я визволю тебе, і ти прославиш мене. Після цього я радісно схопився з ліжка і не тільки заспокоївся, а захотів ще й помолитись Богу, просячи його визволити мене. Помолившись, я взяв свою Біблію, і, коли розгорнув її, перші слова, що на них я натрапив, були Покладайся на Бога, будь веселіший, і Він зміцнить твоє серце. Покладайся, кажу я на Бога. Не можна сказати, як це мене заспокоїло. Я з подякою поклав книгу і не сумував більше, принаймні, з цього приводу. Серед таких міркувань, страхів та думок мені одного дня прийшло в голову, що все це, мабуть, моя фантазія, і що слід міг залишити я сам. Ця думка трохи підбадьорила мене. І я почав доводити собі, що то був мій власний слід, і чому я не міг би йти тією дорогою, чи то коли йшов до човна, чи коли повертався додому передостаннього разу. Я розмірковував також, що тепер я не можу напевне сказати, якою саме дорогою я тоді йшов. А якщо це тільки мій власний слід, то, виходить, я пошився в дурні, вигадав собі страхіття, якого сам і злякався. Такі думки надали мені мужності, і я знову став виходити з дому. Три дні і три ночі я не висувався із своєї фортеці і почав уже голодувати, бо вдома я не тримав великих запасів провізії. І на третій день у мене нічого не залишилось, крім кількох ячних коржів та води. Я непокоївся також, що мої кози, яких я доїв, звичайно, щовечора, досі не доїні. І що бідолашні тварини дуже потерпають від цього. Справді, деякі з них захворіли і майже перестали доїтися. Отже, підбадьорюючи себе думкою, що це був відбиток моєї власної ноги і що я справді тремтів перед власною тінню, я знову почав ходити на дачу, доїти кіз. Але треба було бачити, як несміливо я йшов, з яким страхом я оглядався назад. Як сторожко я держався, ладен щохвилини кинути кошик і тікати, рятуючи своє життя. Кожен подумав би, що мене гризуть докори сумління або що я пережив тільки на жахливий страх, як воно справді й було. Але, походивши два чи три дні, нічого підозрілого не побачивши, я посмілішав і почав думати, що все це тільки мої вигадки. А щоб уже не залишилось жодних сумнівів, я знову пішов на берег. Глянути на слід, приміряти його до відбитку своєї ноги і подивитись, чи є між ними схожість. Проте, коли я прийшов туди, то, по-перше, мені стало зрозуміло, що, висівши того разу з човна, я не міг опинитися в цій частині острова. А по друге, виявилось, що моя нога значно менша, і знову мене охопив невимовний жах. Я дрижав, немов у пропасниці, цілий вихор нових здогадок закрутився у мене в голові. Я пішов додому, переконаний, що якась людина або, може, ціла група людей побувала на моєму острові, я дійшов у своїх припущеннях навіть до того, що острів заселений і що на мене можуть кожної хвилини зненацька напасти. А як захистити себе, я не знав. О яких безглуздих рішень доходить людина під впливом страху. Страх відбирає в неї здатність користуватись тими засобами, до яких їй радить удаватися розум. Перше, про що я подумав, це поламати мої загороди, а всіх кіз спустити в ліс, щоб дикуни, не знайшовши їх, не поверталися більше на острів по нову здобич. Я мав намір також перекопати обидві свої ниви. І зруйнувати свою альтанку та намет, таким чином, не залишивши на острові ніяких ознак людського житла. Такий план склався в мене першої ночі після мого повернення із щойно описаної експедиції на той берег під свіжим враженням зроблених мною нових відкриттів. Страх небезпеки жахає нас у 10 тисяч разів більше, ніж сама небезпека, коли вона вже настала. І очікування зла в десять тисяч разів жахливіше, ніж саме зло, та найгірше для мене було те, що я не мав того звичайного полегшення від молитви, якого сподівався. Я, мабуть, став схожим на Саула, засмученого не тільки тим, що філістимляни йдуть на нього, а й тим, що Бог покинув його. Я не шукав розради там, де міг її знайти. Не волав до Бога в недолі своїй, а якби я звернувся до Бога, як робив це раніше, коли просив його оборонити й визволити мене, я б легше стерпів це нове випробування і тримався мужніше. Тривога була моя така велика, що я не спав усю ніч, зате на ранок, виснажений тяжкими роздумами, я заснув міцним сном, а, прокинувшись, відчув себе як ніколи бадьорим. Тепер я почав міркувати спокійніше, і, зваживши всі обставини, дійшов висновку, що мій острів, такий багатий на рослинність і розташований недалеко від материка, не був таким безлюдним, як я уявляв собі раніше. Хоч на ньому і не було постійних жителів, усе таки тут могли іноді бувати дикуни з материка, не виключено, що їх приганяло течією чи вітром. А те, що я прожив на острові 15 років і досі не зустрів жодної живої людини, пояснюється, звичайно, тим, що потрапивши сюди, дикуни, очевидно, відразу якомога швидше верталися назад, бо ні в якому разі не думали оселятися тут. Отже, мені загрожувала єдина небезпека зустріти їх несподівано, коли вони висідатимуть на берег, а що вони приїздили сюди проти своєї волі. Тобто їх приганяли вітер і течія, той не зупинялись тут а поспішали вернутись додому, тільки переночувавши на березі, щоб діждатись від пливу та денного світла. Виходить, мені треба було тільки забезпечити себе надійним притулком на випадок їхньої висадки на острів. Тепер я почав дуже шкодувати, що поширив свою печеру за наметом і вивів із неї хід на двір, за межі моєї фортеці. Розміркувавши, я задумав збудувати ще одну огорожу, теж півколом на деякій відстані від першої, саме там, де 12 років тому я посадив, як уже згадував, два ряди дерев. Посаджені вони були так густо, що між ними залишилось тільки встромити кілька кілків, щоб зробити стіну ще щільнішою та міцнішою. Зробити це було недовго. Таким чином, у мене була тепер подвійна стіна. Зовнішню я ощільнив шматками дерева, старими канатами і усім, що, на мою думку, могло зміцнити її. В ній було сім отворів настільки вузьких, що я ледве міг просунути в них руку. Внутрішню стіну я укріпив, як уже слухач знає, насипом до десяти футів завтовшки із землі, яку я довгий час був виносив із своєї печери. Висипав під стіною і втоптував ногами. В кожний отвір я вставив по мушкету. Я вже казав, що перевіз до себе з корабля сім мушкетів. Вони стояли в мене на підставках, ніби гармати на лафетах, і за якихось дві хвилини я міг вистрілити з усіх семи рушниць. Багато місяців тяжкої праці витратив я на зведення цієї фортеці, бо не вважав себе в безпеці. Доки не закінчив її. Та це ще було не все. Величезну площу поза зовнішньою стіною я засадив тими подібними до верби деревами, що так добре приймались. Здається, я посадив їх щось із двадцять тисяч, але між стіною та деревами я залишив досить вільного простору, щоб легше було помітити ворога, коли б він надумав напасти на мою фортецю, і щоб він не міг підкрастись до неї під захистом дерев. Через два роки перед моїм житлом стояв уже густий гайок, а ще років через п'ять шість крюк нього ріс буйний, високий ліс, майже непрохідний. Так густо засаджені були дерева, і так широко вони розрослись. Нікому в світі не спало б тепер на думку, що за цим лісом є житло, але я її не залишив, а щоб заходити до фортеці та виходити з неї, користувався двома драбинами. Одну я приставляв до невисокого виступу скелі, на який ставив другу драбину, так що, коли я забирав обидві драбини, жодна жива душа не змогла б удертись до мене, не скрутивши собі в'язів. А якби хтось спустився зі скелі на мій бік, той тоді б він опинився все-таки не в моїй фортеці, а за межами її зовнішньої стіни. Отже, для своєї безпеки. Я вжив усіх заходів, які могла підказати мені моя обачність. Як незабаром буде видно, вони були не зовсім зайві, хоч тоді я ще тільки передбачав те, що навіював мені страх. Проте за цією роботою я накидав і інших своїх справ, як і раніше, я ретельно доглядав мою маленьку отару, кози не тільки давали мені їжу та одяг, завдяки чому я міг заощаджувати порох та дріб. А й оберігали мене від утомного полювання на диких кіз. Вигода була така велика, що мені не хотілося позбутися її, щоб тоді починати все знову. Щоб запобігти цьому лихові, я після довгого міркування вирішив, що маю лише два засоби зберегти кіз. або зайняти інше підходяще місце, викопати печеру і заганяти всю отару туди щоночі. Або обгородити ще дві три невеликі ділянки землі, досить далеко одна від одної, та в якомога затишніших кутках, і загнати в кожну з них попівдюжини молодих кіз. Коли б навіть трапилось якесь нещастя, і загинула головна отара, то в мене залишалися б іще кози, і я скоро без особливого клопоту розвів би нову отару. Я спинився на цьому останньому проєкті як на розумнішому, хоч його здійснення вимагало багато часу й праці. Я витратив не один день на те, щоб знайти найглухішу місцину на острові і випадково натрапив на такий затишний куток, що кращого не можна було й бажати. Це була низина в гущавині лісу, того самого лісу, де як я згадував, я заблудився. Коли вертався додому зі східної частини острова. Тут я вибрав галявину приблизно три акри завбільшки, оточену лісом, як природною огорожею. В усякому разі, мені не треба було докладати тут стільки праці, як в інших місцях. Я зараз же взявся до роботи на цій ділянці і менш як за місяць так щільно обгородив її, що міг перевести сюди свій гурт або отару. Називайте, як вам до вподоби. Зробити це було легко, бо тепер кози були вже не такі дикі, як спочатку, не відкладаючи справ надалі, я відокремив з отари десять молодих кіз та двох цапів і перевів їх у новий загін. Після цього я витратив ще якийсь час на те, щоб укріпити загороду, як в інших загонах, але це я робив уже не кваплячись дуже повільно. І всю працю весь цей клопіт викликав тільки страх, що охопив мене, коли я побачив слід людської ноги, бо досі я не бачив жодної людини ні на острові, ні коло нього. Вже два роки, як скінчилося моє колишнє безтурботне життя, цьому легко повірить кожен, хто сам зазнав життя під повсякчасним гнітом страху. На жаль, мушу додати. Що постійний душевний неспокій, в якому я перебував у той період, дуже прикро позначився на моїх релігійних почуттях. Страх потрапити до рук дикунів і людожерів так пригнічував мій дух, що я звертався до творця лише зрідка, принаймні так спокійно і покірно, як мені того хотілося. Здебільшого я молився так, як моляться люди. Прибиті тяжким лихом, оточені небезпеками, чекаючи щоночі смерті раніше, ніж настане світанок. Я можу на підставі власного досвіду твердити, що до молитви більше схиляє спокійний настрій, почуття вдячності, любов та зворушення. Людина, пригнічена страхом, схильна до молитовного настрою не більше, ніж хворий до каяття, бо страх знесилює душу так. Як хвороба знесилює тіло, і навіть більше, бо молитва є акт духовний, а не тілесний. Але видумую оповідь далі. Забезпечивши себе таким чином живим провіантом, я почав шукати по всьому острові іншого затишного місця для нового гурту Кіз. Коли я дійшов до західного кінця острова, де досі ніколи не бував, і подивився на море, то мені здалося. Що на великій відстані я бачу на морі човен. В одній з матроських скринь, що я перевіз корабля, лежало кілька підзорних труб, але їх зі мною не було, і я не міг розрізнити, чи це справді був човен, хоч прогледів усі очі, вдивляючись удалечінь. Спускаючись з горбка, я вже не бачив нічого і перестав придивлятись, але вирішив не виходити більше безпідзорної труби в кишені. Дійшовши до берега, це була частина острова, де, повторюю, я ще ніколи не був, я зараз же переконався, що сліди людських ніг на моєму острові зовсім не така дивина, як мені здавалось. Я переконався, що коли б з особливої ласки проведіння мене не викинуло на той бік острова, куди дикуни ніколи не причалювали, то я скоро дізнався б, що мій острів вони відвідують дуже часто вирушаючи далеко в море. Вони використовували його західні береги як гавань, а також дізнався б і про те, що між пірогами до конів часто відбувалися сутички, що переможці привозили сюди полонених і за своїм жахливим звичаєм, оскільки всі вони були лютожерами, убивали і з'їдали їх. Але про це далі. Картина, що відкрилася моїм очам, коли я спустився з горба і підійшов до берега моря. Буквально приголомшила мене. Не можна описати жаху, що охопив мене, коли я побачив, що весь берег засіяний черепами, кістками рук, ніг та інших частин людського тіла. Я побачив також утоптаний майданчик, де було видно рештки вогнища. Тут, мабуть, ниці дикуни сиділи під час своїх жахливих людожерських бенкетів. Я був такий вражений, побачивши все це, що навіть забув про небезпеку, яка мені загрожувала. Від жаху, перед страшним викривленням людської природи, що могла дійти до такої пекельної жорстокості, у мене пропав весь страх за самого себе. Хоч я не раз чув про такі речі, але ніколи не бачив їх так близько, я відсахнувся від цього жахливого видовища, мене почало нудити. І я б зумлів, коли б природа не очистила мій шлунок. Після того, як я віддав геть усе, мені трохи полегшало, але деякий час я був такий слабий, що не міг стояти. Трохи очунявши, я знову якомога швидше зійшов на горбок і почвалав додому. Відійшовши трохи від цієї частини острова, я спинився, щоб отямитись від усього баченого. У глибокому, душевному зворушенні, я звів очі до неба і, вмиваючись сльозами, подякував Богові за те, що він прирік мені народитись в іншій частині світу, де немає таких виродків. Хоч я вважав своє становище дуже поганим, але все-таки в мене було стільки втіх, що я мусив дякувати за них, а не скаржитись. Передусім, навіть у цьому становищі мене підтримувала віра в Бога і надія на Його благословення. Це було більше щастя, ніж я заслужив за всі злигодні, яких я зазнав або міг зазнати. У цьому вдячному настрої я повернувся до свого замку і відтоді став менше боятися дикунів. Із своїх спостережень я переконався, що ці варвари ніколи не приїздили на острів поздобич, чи тому, що нічого не потребували, чи тому, що не сподівались знайти що-небудь у такому пустинному місці. В лісовій частині острова вони, безперечно, бували не один раз, але, мабуть, не знайшли там для себе нічого потрібного. Я знав лише одне я прожив на острові майже 18 років і до останнього часу не знаходив людських слідів. Виходить, я міг прожити тут іще 18 років і не навернутись на очі дикунам, хіба що натрапив би на них через власну необачність. Тепер я клопотався тільки тим, щоб найкраще сховати всі ознаки свого перебування тут, принаймні доти, доки не знайду кращого товариства, ніж товариство людожерів. А все-таки від огиди й жаху, навіяних цими дикими істотами та їхнім нелюдським звичаєм пожирати один одного, я впав у сумний настрій і майже два роки безвихідно провів у тій частині острова, де були мої ділянки. Тобто дві мої садиби, фортеця і дача, і огорожа в лісі. Але останню я відвідував лише ради кіз. Моя огида до дикунів цього пекельного поріддя була така, що я швидше згодився побачити самого диявола, ніж зустрітися з ними. За цей час я ні разу не ходив подивитись на свою пірогу. Я навіть почав думати про будування нового човна, бо остаточно вирішив. І не пробувати привести свою пірогу з того берега острова я не мав охоти зустріти тих звірів і на морі, бо знав, яка буде моя доля, коли я потраплю їм у руки. Проте час і задоволення з того, що я в безпеці і що дикуни мене не викриють, майже зовсім розвіяли мої побоювання. Я знову зажив спокійним життям з тією тільки різницею, що тепер я став обачнішим. І вживав усіх заходів, щоб не впасти ворогові в очі. Найбільше боявся я стріляти, щоб не перевернути уваги дикунів, коли б вони випадково були на острові. На щастя, я міг тепер обходитись без полювання в лісі, бо своєчасно розвів домашню худобу. Протягом цього часу я сильцями та пастками піймав кількох кіз, і за два роки, здається, не вистрелив ні разу, хоч ніколи не виходив з дому без рушниці. Та пари пістолів, із трьох привезених мною з корабля, які я носив засунувши за пояс із козячої шкури, я почистив великий тесак, теж знайдений на кораблі, і зробив собі ремінь, щоб було куди застромляти його. Отже, коли додати до попереднього опису моєї особи ще два пістолі, і величезний тесак на ремені, але без піхов, ви побачите, що, виходячи з дому, я мав страшний вигляд. Так тривало, як я сказав, деякий час, і, здавалось, за винятком цих запобіжних заходів, життя моє спливало спокійно, як і раніше. Міркуючи про своє становище, я дедалі більше переконувався, що воно не таке вже погане проти долі багатьох інших, та й сам я міг би потрапити в значно гірші умови, якби мені так судилося. Люди, куди б менше нарікали на життєві прикрощі, коли б вони порівнювали свою долю з гіршою і дякували б за неї, ніж коли порівнюють її, як це буває завжди з кращою, і через те ще більше ремствують та бідкаються. Тепер мені майже нічого не бракувало. Мені здається, що страх перед цими виродками звірами, і як наслідок страху повсякчасний клопіт про свою безпеку, зробили мене байдужішим до життєвих вигод. І притупили мою винахідливість. Я, наприклад, так і не здійснив одного свого гарного плану, що якийсь час неабияк цікавив мене. Я дуже хотів зробити з ячменю солод і зварити пиво. Правда, ця вигадка була досить таки химерною, і я часто докуряв собі за свою наївність. Я добре знав, що для здійснення цього плану мені бракувало багато такого, чого не можна було дістати. Передусім, у мене не було бочок, щоб зберігати пиво, і я, як уже сказано, ніяк не міг зробити їх, хоч витратив багато тижнів і навіть місяців на марні спроби домогтись успіху в цій роботі. Далі в мене не було ні хмелю, ні дріжджів, ні казана, щоб варити в ньому пиво. Проте я певен, що якби ці кляті дикуни не нагнали на мене страху, я б взявся до виконання цього задуму. І, може, дійшов би свого, бо коли я розпочинав якусь справу, то рідко кидав її, не довівши до кінця. Але в той час моя винахідливість звернула на зовсім інший шлях день і ніч я думав тільки про те, як знищити кілька цих страхіть під час їхніх звірячих розваг. Я мріяв врятувати якусь нещасну жертву, призначену на з'їдання, і привезену ними на острів. Мені хотілось, коли не пощастить, знищити цих недолюдків. Почне налякати їх так, щоб відбити їм усяке бажання відвідувати острів. Мені довелося б написати товсту книгу, коли б я захотів розповісти всі хитрі плани, що народжували з цього приводу в моїй голові. Але все це було лише марнуванням часу, бо щоб покарати людожерів, треба було почати з ними бій. А що могла зробити одна людина? З двадцятьма або тридцятьма варварами, озброєними списами та луками, з яких вони вміли влучати не гірше, ніж я з рушниці. Іноді мені спадало на думку зробити підкоп під те місце, де вони розпалювали вогонь, і закласти п'ять-шість фунтів пороху. Коли вони запалять своє вогнище, порох спалахне і висадить у повітря все, що буде поблизу. Але, по перше, мені шкода було пороху якого й так залишалося уже небагато, а по друге, я не був певен, що вибух станеться саме тоді, коли вони зберуться біля вогнища. Яка була б тоді з цього користь? Найбільше, що декого з них обпалило порохом? Правда, вони перелякалися б, але не настільки, що перестати відвідувати острів, отож, я відмовився від цієї вигадки. Думав я також засісти десь у вигідному місці з трьома рушницями і пальнути в дикунів у розпалі їхньої кривавої оргії, щоб, напевне, убити чи поранити двох трьох кожним пострілом, а потім вискочити із засідки і напасти на них з пістолями та тисаком. Я не мав сумніву, що, діючи таким чином, я впорався б з усіма ворогами, хоч би їх було й двадцять. Кілька тижнів я бавився цією думкою, і вона так опанувала мене, що мені часто снилось, ніби я стріляю в дикунів або кидаюсь на них із засідки. Цей план так захопив мене, що я витратив кілька днів на пошуки підходящого місця для засідки, звідки можна було б підстерегти дикунів, я почав навіть відвідувати місце, де вони збирались, і добре обізнався з ним. І хоч моя душа жадала помсти, Хоч я був повний кривавих намірів покласти двадцять чи тридцять із них своїм, так би мовити, мечем, але жах, який я відчував до цього місця і дослідів від бридких варварів, що пожирали один одного, трохи глушив мою злобу. Нарешті я знайшов місцину на схилі горба, де я, напевне, міг би спокійно чекати, поки не побачив би їхні човни. Раніше ніж вони встигли б висісти на берег, я міг би непомітно пробратись у сусідній лісок, там, в одному дереві, було таке велике дупло, що я легко міг би сховатись у ньому. З цього дупла я міг би непомітно спостерігати криваві злочинства до і, вибравши час, коли вони згуртуються щільніше, стріляти в них не хиблячи так, щоб покласти трьох-чотирьох першим же пострілом. Вибравши місце для сасади, я передусім нарихтував два свої мушкети мисливську рушницю та пістолі. Мушкети я зарядив кожен парою саморобних куль і п'ятьма пістольними кулями. В рушницю всипав добру жменю найбільшого дробу, а пістолі зарядив чотирма кулями кожен. Приготувавши достатній запас набоїв ще для другого і третього пострілів, я почав збиратись у похід. Остаточно склавши план моєї баталії і не раз у думках здійснивши його, я почав щодня ходити на вершину горба, що стояв за три злишком милі від мого замку. Я годинами дивився, чи не видно на морі яких суден, і чи не підходять до берега піроги з дикунами. Так два чи три місяці я сумлінно ходив вартувати, але нарешті це мені обридло, бо за весь той час нічого схожого на човен я не бачив. Ні коло берега, ні на всьому просторі океану, скільки можна було кинути оком та бачити крізь підзорну трубу. Поки я акуратно відвідував горб та роздивлявся звідти, мій войовничий настрій не слабшав, і я не бачив нічого поганого в жорстокій розправі, яку збирався вчинити. Вбити два три десятки голих дикунів, від яких я не зазнав жодної шкоди, здавалось мені дуже звичайним ділом. Охоплений обуренням, викликаним у моїй душі гидкими, бузовірськими звичаями тубільців, я навіть не задумувався над тим, наскільки вони заслуговували такої кари. Я не подумав про те, що з волі проведіння вони керуються лише своїми протиприродними інстинктами та звірячими пристрастями. Я не подумав про те, що мудре проведіння терпить на землі таких людей. І терпіло їх, може, кілька століть, коли воно припускає існування таких нелюдських звичаїв і не заважає цілим племенам коїти такі жахливі злочинства, до яких здатні тільки забуті небом недолюдки. Так то воно й мусить бути. А коли марне щоденне вартування почало обертати мені, став мінятись і мій погляд на цю справу. Я почав ставитись до неї спокійніше й байдужіше, я спитав себе, Яке я маю право бути суддею і катом цих людей. Щоправда, вони злочинці, але коли само небо протягом кількох століть дозволяло їм безкарно чинити зло, то виходить на це є його воля. Можливо, що, чи один одного, вони лише виконують його присуд. Мені ці люди не зробили нічого поганого. Чому ж я мушу втручатись в їхні сварки? Чому я берусь мститись за кров, яку вони так байдуже проливають? Я дуже часто міркував так, звідки я знаю, як судитиме їх за це Господь. Певне, тільки одно ці люди не вважають своїх вчинків злочином, це не суперечить їхньому сумлінню, і їхній розум не докоряє їм. Вони грішать через своє невідання і не кидають виклику божественній справедливості. Як робимо це ми, коли грішемо. Вони гадають, що вбити полоненого найбільший злочин, ніж для нас убити бика, і їдять людське м'ясо, як ми, баранину. Такі міркування привели мене до неминучого висновку, що я був несправедливий, коли засудив диконів людожерів, як убивць. Мені було тепер ясно. Що вони не більші вбивці, ніж ті християни, які вбивають полонених на війні або, і ще частіше буває, нищать мечем цілі армії, нікого не милуючи, навіть тих, хто склав зброю і здався. Далі мені спало на думку, що хоч би яких звірячих звичаїв додержували дикуни, мене це не обходить, мене вони нічим не скривдили. Так за що ж мені убивати їх? Коли б вони напали на мене, і мені довелось боронити своє життя, тоді інша річ, поки що я не був в їхніх руках, вони навіть не знали про моє існування і, значить, не мали ніяких злих намірів проти мене. Отже, я не мав права нападати на них. Інакше довелося б виправдати поведінку іспанців, що вславились своїми жорстокостями в Америці, де вони знищили мільйони людей. Припустимо, то були язичники й варвари, але, незважаючи на свої варварські звичаї та криваві релігійні обряди, на зразок людських жертвоприношень, перед іспанцями вони нічим не завинили. Недарма ж у наші часи всі християнські народи Європи, і навіть самих іспанців, обурює це винищення американських племен, ця справжня бойня, цей вияв кривавої і проти природної жорстокості, якої не можна виправдати ні перед Богом, ні перед людьми. З того часу саме ім'я Іспанця навіює жах кожній людській душі, сповненій людяності та християнського співчуття. Так, ніби Іспанія така вже країна, що родить людей, позбавлених найзвичайнішого жалю до нещасних, властивого благородним серцям. Такі думки прохолодили мій запал, і я почав потроху відмовлятись від свого наміру, бо вирішив, що не маю права вбивати до конів і що мені зовсім не треба втручатись в їхні справи, поки вони не нападуть перші, чому я мусив запобігти. Коли вони мене знайдуть і нападуть на мене, я зумію виконати свій обов'язок. З другого боку, я подумав, що здійснення мого плану не тільки не визволить мене від дикунів, а навпаки, призведе мене до загибелі, я можу бути певен, що збудусь їх лише тоді, як мені пощастить перебити їх усіх до одного і не тільки тих, що висідуть наступного разу, а й усіх тих, що з'являться пізніше. А якщо хоч один з них утече і розкаже своїм про те, що сталося. Вони припливуть до мене тисячами помститися за смерть своїх товаришів. Таким чином я напевно накличу на себе загибель, що тепер зовсім не загрожує мені. Зваживши все це, я вирішив, що вплутуватись у справи дикунів було б з мого боку і несправедливо, і нерозсудливо, і що мені треба якомога краще критись від них і ховати свої сліди, щоб вони не догадались. Що на острові мешкає якась людина, релігійні міркування теж справили тут свій вплив, і я остаточно переконався, що не маю ніякого права складати криваві плани знищення невинних створінь, хочу сказати невинних щодо мене, а їхні злочини проти самих себе не обходили мене. Це був вияв племіної ворожнечі, і я мусив віддати їх на суд Божий. Що керує всіма народами, і знає, якою карою він може справедливо відплатити за племінну кривду. Тим, хто грішить прилюдно, він учинить прилюдний суд таким способом, який він вважатиме за найкращий. Тепер я зрозумів, що ніщо не могло дати мені більшого задоволення, ніж свідомість моєї непричетності до вчинку. Котрий, як я мав багато підстав думати, був би не меншим гріхом, ніж навмисне, власноручне вбивство людини. Я впав навколішки і склав подяку Богові за те, що він утримав мене від кровопролиття. Я благав його захистити мене своїм проведінням і просив не попустити, щоб я потрапив до рук варварів або сам вчинив смертовбивство, хіба що матиму дозвіл з неба зробити це. Обороняючи своє життя. В такому настрої я перебув з рік. Весь цей час я був такий далекий від будь-якого заміру розправитися з дикунами, що жодного разу не виходив на горб подивитись, чи не видно їх денебудь, і чи не залишили вони якихось слідів свого недавнього перебування на березі. Я боявся, що, побачивши цих недолюдків, я знову захочу провчити їх. Спокусившись слушною нагодою напасти на них зненацька. Я тільки забрав звідти човен і перевів його на східний бік острова, де для нього знайшлась маленька, дуже вигідна бухта, захищена з усіх боків стрімкими скелями. Я був певний, що завдяки течії, дикуни нізащо не зважиться висісти в цій бухточці. Я перевів свій човен з усією його оснасткою, саморобною щоглою. Саморобним вітрилом і чимось подібним до якоря, хоч навряд чи цей пристрій можна було б назвати якорем чи навіть кішкою так погано я його зробив. Одно слово, я забрав з того берега геть усе, щоб не залишити й ознак човна або людського житла. Крім того, як я вже казав, я жив потайливіше, ніж будь коли, і виходив із своєї келії лише тоді, коли це було необхідно для моєї повсякденної роботи. Тобто доїти кіз та доглядати свою невеличку отару в лісі, але кози були на другому березі острова, і там мені не загрожувала ніяка небезпека. Можна було з певністю сказати, що дикуни приїздили на острів не для того, щоб знайти тут що небудь, і тому не потикалися в глиб острова. Я не мав ніякого сумніву, що вони не один раз були на березі, і перед тим і після того як я переляканий своїм відкриттям, став обережнішим. З жахом думав я про те, яка була б моя доля, і якби, не підозрюючи небезпеки, я натрапив на них тоді, коли напівголий і майже беззбройний, крім однієї рушниці, часто зарядженої самим лише дробом, я безтурботно блукав по всьому острову в пошуках дичини, заглядаючи в кожний закуток. Що було б зі мною, коли б замість відбитка людської ноги? Я несподівано побачив 15-20 дикунів, і вони погналися б за мною. Певна річ, я не втік би від них, бо дикуни бігають дуже швидко. Іноді думки про це так гнітили мою душу і так тьмарили мій розум, що я довго не міг підбадьоритись і обміркувати, як треба діяти. Я був не те, що нездатний опиратись, а не мав навіть духу зробити того, що міг. А ще менше міг би зробити що тепер, після таких довгих міркувань. Справді, серйозно обдумавши своє становище, я не міг не засумувати. Такий настрій іншим разом тривав дуже довго, але кінець кінцем завжди переходив у вдячність до проведіння, що визволило мене від багатьох невидимих небезпек і утримало від лихих вчинків, яких я сам ніколи не міг би уникнути. Бо не мав про них найменшого уявлення і не знав про їхню можливість. Дедалі частіше турбувала мене думка, що не раз приходила мені до голови і раніше, відколи я зрозумів, що про нас піклується милосердне небо, охороняючи від небезпек, які чигають на нас у житті, яким незбагненним способом ми, самі того не усвідомлюючи, рятуємось від лиха, про яке навіть не догадуємось. Як часто в скрутну хвилину, коли ми вагаємось, коли ми, так би мовити, стоїмо на роздоріжжі, не знаючи, якою дорогою йти, і навіть тоді, коли ми вже вибрали дорогу і от-от подамось нею, якийсь таємничий голос затримує нас. Здається, що все, і природні поривання, і нахили, і здоровий глузд, і навіть певна мета, закликають нас іти цим шляхом. А проте душа наша не може струсити з себе нез'ястовного впливу якоїсь гніту невидимої сили, що не пускає нас туди. Згодом завжди виявляється, що коли б пішли тією дорогою, яку вибрали зразу, і яку, на нашу думку повинні були вибрати, вона привела б нас до загибелі. Під впливом цих і багатьох інших подібних міркувань я надалі склав собі таке життєве правило. Під час вагань сміливо йти за внутрішнім голосом і робити так, як він підказує. Я завжди слухав його таємничих вказівок, хоч і догадувався про них лише через якийсь неясний дотик чи натяк. А що така поведінка правильна, я міг би навести багато прикладів із свого життя, особливо з останніх років перебування на нещасливому острові, не рахуючи багатьох випадків, які пройшли для мене непомітно. І на які я неодмінно звернув би увагу, коли б завжди дивився на все так, як дивлюсь тепер. А втім, ніколи не пізно порозумнішати, і я не можу втриматись, щоб не порадити всім розсудливим людям, чиє життя склалось так само, або й не так незвичайно, як моє, ніколи не нехтувати таємничим голосом проведіння, від якої б невидимої сили він не походив. Я не можу пояснити цього, але не маю сумніву, що в цих таємничих вказівках ми повинні бачити докази єднання душ, докази існування зв'язку між тілесним та безтілесним світом. Кілька дивних прикладів цього єднання я матиму нагоду навести під час дальшої розповіді про своє самотнє життя на цьому сумному острові. Кінець Шостої частини. Далі буде. Дякую за те, що ви зі мною, і до зустрічі!